Огляд цієї книги я давно відкладаю, і ні, це не через брак слів, я маю що про неї сказати, і так, вона варта, щоб про неї говорити. Затягував тому, що хотів підшукати вірний ракурс, аби історія синтези Еліала Дрейка звучала як ніколи досі. Вітаю вас на моєму каналі, тут я розповідаю про книги та про читане, ділюся враженнями і намагаюся спонукати до читання. А позаяк вас стає все більше, то я, напевне, на вірній стежці, яка веде до нових підписників та підкорення вершин Ютубу сотнями тисяч переглядів і мільйонною аудиторією. З цим я, звісно, перегнув, але все може бути. Ставайте частиною спільноти книгоманів, підписуйтесь на канал та давайте разом творити україномовний контент про книги. Синтезу від автора отримав вже досить давно, але і це радує. Без жодних зобов'язань зробити огляд чи якось скупати її у теплій ванні. Спочатку думав, що прочитаю книгу швидко, однак вже мав певну кількість незакритих читацьких хвостів, тож справедливо синтезу відклав. Однак і таке теж трапляється часто. Брався з неї поміж рядків, так би мовити. Ну, бо цікавість і все таке. І ось такими наскоками потрохи проглядав по кілька сторінок за раз і поволі просувався сюжетом, який спочатку дуже заінтригував, а далі, хоч і було певне просідання, все ж градус цікавості не знижувався. А потім перемкнув увагу на зовсім інші речі в книзі, які підживлювали інтерес та змушували читати далі. Тут важливо зробити певний ліричний відступ. Хоча це відео буде суцільним відступом від історії синтези, дебютна книга Дрейка може не усім сподобатись. Зустрічав полярні думки щодо написаного. Комусь вона ок, інші в захваті від неї, є й ті, хто розносив її, не лишаючи каменя на камені. Однак ви мене вже досить добре знаєте, як і знаєте мій принцип. Завжди шукати, за що похвалити книгу. Синтезу таки варто прочитати, хоча б заради того, аби потім, в майбутньому, ви могли сміливо говорити, що були з автором з самого початку. І хоч до сюжету є запитання, як і до логіки дій героїв та їхніх мотивацій, запевняю, вона може зачепити правдоподібними описами технічних і технологічних рішень, які у широкому вжитку в тамтешньому світі. Картиною майбутнього, яка радше виглядає як один із ймовірних сценаріїв розвитку нашої з вами реальності, релігійністю та символізмом, якими просякнутий чи не кожен розділ, ну і ближче до кінця його більше стає. Автор і справді зумів змалювати правдоподібне тло широкими мазками геополітики та конспірології, присмачивши все апокаліптичною загрозою та запакувавши в таке собі роуд-сторі, де є юні герої, які повинні здолати небезпеки, віднайти справедливість та не втратити себе у цьому світі, який стрімголов котиться у прірву. Знаєте, я і хотів би розповісти вам про особливості історії, чи якою вона є, і що ж там коїться з головними героями. Але натомість скажу, візьміть книгу, тим самим підтримавши дебютанта та видавництво тут. Прочитайте і самі зробіть власні висновки. Я ж поведу розмову про те, наскільки синтеза стала неочікуваним доповненням книг одного видатного українського письменника – Метра Пирата Уяви Юрія Щербака з трилогією «Час». Про неї я вже робив огляди, тож за підказкою вгорі можете перейти і глянути, хто ще не бачив. Так, синтеза – це окрема історія про світ недалекого майбутнього, за крок від чергової руйнівної війни. Світ, де починає лютувати смертельна хвороба, яка нещадно косить усіх і все. Та попри загрозу існуючі групи впливу, могутні корпорації та таємні організації – продовжують куди небезпечнішу гру на винищення та переділ влади. Таке відчуття, що я опинився в єдиному всесвіті, де навіть часові шкали і певні основні події співпадають, або ж, дуже подібні. Самі посудіть, обидві книги описують події десь в межах кінця 70-х, початку 80-х років 21-го століття. Про минулі війни і геополітичні пертурбації, що там практично те саме. Стоп, це не звинувачення у плагіаті чи щось у цьому плані, це тільки власні спостереження, можливо, трохи притягнуті за вуха та сприйняття прочитаного. Вважаю, що така цілісна спільність у двох кардинально різних авторів, один вже на схилі своїх літ та творчої діяльності, а от у Дрейка все тільки починається, свідчить про якесь метабачення того, що ж може трапитись,
і куди рухається цей світ. Так от, навіть хвороби, що в синтезі, що сіра болячка після великого вибуху у трилогії, дуже схожі. Я б навіть сказав, що вірус, який розробили в секретній лабораторії у Дрейка, косив зморених після ядерного божевілля людей у Щербака. Та це тільки мої суб'єктивні думки. Книгу приємно тримати в руках. Видавець і справді постарався, як і автор, який наповнив сторінки тематичними зображеннями. Їх тут трохи забагато, але до цього звикаєш. Незабаром автор обіцяє перевидання синтези з певними коригуваннями, тож у вас буде можливість стати її власником. Я ж бо чомусь думаю, що синтезу спочатку задумовували як графічний роман, адже стилістика та певна сюжетна фрагментарність притаманні саме такій формі оповіді. Чомусь підозрюю, що саме графічним романом і мала бути ця історія. Однак автор вдався до розширення та наповнення світу. Якщо промальовка сеттингу вдала, то з прописуванням головних героїв виникли деякі проблеми. Що Клайвіан, що Рей, які ведуть мандрівні записки у своїх щоденниках, наче близнюки. Якщо абстрагуватись і не побачити, хто веде мову, можна і сплутати. Другорядні ж герої тут вдалі і цілісні, насправді у них більше життя та підтексту. Щодо подій, то вони тут настільки стрімкі, що іноді навіть складно зорієнтуватись, хто, куди, для чого і з якою метою йде, їде, летить, намагається дістатись. Автор кидає на читача все й одразу. Та варто прийняти умови, продиктовані Дрейком, ви таки зануритись в історію. Ось таким видався цей випуск. Хто додивився, кладіть вподобайки. Якщо відео вам сподобалось, то коментуйте, хто читав. Автору бажаю наснаги та творчого злету. Вірю, що про його історії ми ще з вами почуємо. З вами був Книгоман. Читайте!